У Будапешті затонув прогулянковий катер. Щонайменше 7 людей загинули. І ще 16 шукають. За попередніми даними, у човен, коли він стояв на якорі напроти будівлі угорського парламенту, врізалося інше судно. Після зіткнення катер перекинувся. На борту було 33 туриста з Південної Кореї. Керівництво компанії, яка відправила мандрівників в Угорщину, вибачилося за фатальний випадок. Щиро прошу вибачення в усіх постраждалих унаслідок інциденту, родин жертв і постраждалих, а також у тих, кого шокувала ця ранкова новина.